Доброго дня. Мене звати Тетяна Кравець. Я практикуючий ріелтор і власник агентства нерухомості «Еверест». Сьогодні ми обговоримо тему оренди. Дуже багато людей задаються питанням, як не попасти на шахраїв, як правильно зняти відповідну нерухомість і залишитися в ній проживати на підставі закону нашої держави. Отож, перше, ніколи не перераховуйте завдаток, якщо ви знайшли дешеву квартиру за оголошеннями в соцмережах. Наприклад, ви шукаєте квартиру з автономним опаленням, з гарним ремонтом, і тут вам потрапляє оголошення з прекрасною квартирою, але коштує вона 5 тисяч гривень місячна орендна плата з автономним опаленням, з хорошим ремонтом. Такого бути не може. Ніколи не кидайте людям на рахунки завдаток. Чому? Тому що це, як правило, фейк. Фактично, такого плану квартири коштують від 8 до 11-12 тисяч гривень місячна орендна плата. Тому квартири з отакими характеристиками за 5 тисяч не може бути в апріорі. Тому ви не ведіться на такі оголошення і тим більше не перераховуйте завдатки людям, які кажуть, що тут вже в нас є орендарі. Кидайте завдаток або ж ви втратите цю квартиру. Пам'ятайте, немає нічого в цьому світі дешевого. Друге. Перевіряйте обов'язково право власності на цю нерухомість. Що це означає? Фактично, ви, коли оглядаєте квартиру, ви дивитесь, чи вам підходить дана квартира, чи вас все влаштовує. Наприклад, чи є всі меблі, які потрібні для вашого проживання, чи там працюють всі комунікації, чи вам достатньо тої побутової техніки, яка є в квартирі. І тоді ви питаєте, хто є власником і на кого зареєстрована ця квартира, які документи, скільки взагалі є власників, тому що може бути один власник юридично, а представляє цю квартиру і інтереси власника зовсім інша і чужа йому людина або по дорученню. Більше того, крім права власності, ви маєте обов'язково перевірити підтверджуючі документи власника. Паспорт, код, що в цієї людини є при собі. Якщо власників немає і вони проживають за кордоном, то фактично можуть представляти інтереси власників інші особи, які мають доручення на здачу цього житла в оренду. З такими людьми теж можна працювати і підписувати договори. Єдиний момент, що це треба досконало вивчати. Третє. Правильно оформляйте договори оренди. Що це означає? В договорі, в якому ви будете підписувати про оренду приміщення, ви маєте чітко зафіксувати, яка місячна орендна плата нерухомості, які терміни вашого проживання, чи це місяць, чи це півроку, чи це рік. Це дуже важливо і все має бути обов'язково вказано. В договорі оренди також треба зафіксувати показники лічильників, щоб вас не виникало з оплатою комунальних платежів, потім непорозумінь з попередніми заборгованостями або на ту кількість споживання там, чи електроенергії, чи газу, і не виникало спірних питань з власником. Це ж і стосується власників, тому що якщо вони чітко в договорі вкажуть фактичні показники або те, що використано орендарем, це буде спрощувати розрахунки між орендарем і між власником. Вказувати терміни оренди приміщення, чому є обов'язковим і чому це важливо? Тому що ви, як орендар нерухомості, забезпечуєте себе на той термін проживання, на який ви маєте намір. А для власника це важливо, тому що він впевнений, що його нерухомість здається орендарям і він отримує дохід. І таким чином дві особи мають за собою впевненості в тому, що для власника нерухомість здається, а орендар спить спокійно і знає, що його ніхто не виселить з квартири. Звісно, згідно чинного законодавства можуть бути і форс-мажорні обставини. Що це означає? Що будь-яка з сторін завжди може розірвати договір оренди, попередивши одну з сторін за місяць часу або якісь інші терміни, які обумовлюються при підписанні договору.
А ще для орендаря це забезпечує не підняття або не зміни ціни, яка прописується в договорі на той термін оренди, про яку ви домовилися з власником. Для людей, які вагаються підписувати договір оренди чи не підписувати, можу сказати одну річ. Для орендаря, чим це ризиковано? Ви не знаєте, чи завтра вас не виселять, чи виселять з квартири. Ви не застраховані абсолютно від того, що завтра власник прийде і вас попросить звільнити квартиру. Або ж завтра вам підніме ціну, бо він так захотів. Для власника, чим корисний договір підписання оренди з орендарем? Тому що він чітко розуміє, скільки його нерухомість буде здаватися. Він чітко розуміє, хто її орендує, тому що копію документів, які підтверджують особу, паспорт, ідентифікаційний код, додається до договора. І реєстрація, де людина зареєстрована, це теж важливо. Якщо у вас виникли запитання по нерухомості, пишіть мені, будь ласка, в Директ в Інстаграм. Я проводжу онлайн-консультації. Там ми з вами домовимось про час і день зустрічі онлайн. Адресу і посилання ви бачите зараз на екрані. Консультації по питаннях нерухомості я проводжу за донат на ЗСУ.